Ну і нестете помилка юж от Анджея Дуди. Видач, коли політиці такого масштабу розлючняємося і не даємо своїм виповідям, своїм мислям прийти тест на контроверсії, контрадикції. Круце виповіданка така же. Мамо, мамо, оборонилися ми Львів. Бачите? Мамо, мамо, оборонилися ми Львів. От кого? O mamo, czy jesteś ze mną? Nie słyszę twoich słów. W oczach mi jakoś ciemno, obroniliśmy Lwów. Ja biłem się tak samo jak starsi, mamo, chwal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi polski żal. Z prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. O nie płacz za twym synem, co za ojczyznę padł. Jakże jesteśmy im wdzięczni. Wtąpili w krwi Ukraińców, braciów naszych. Chrześcijan, my Polacy, że niby to Orlenta, że niby to taki harcerze, chłopaczki, którzy obronili Lwów, to wszystko jak i u Żydów, jak i u komuch, wszystko obrazy dla wyłącznie mitu, dla stworzenia mitu, z którego trzeba płakać, dla męczeństwa, dla mitu męczeństwa. Топили. Кто обронил? Харцежи? Не курды. Озброена до зембов армия холера, которая штолчила чем профессиональнее вальчич в Франции в те часы. Мяла до зембов бронь озброена. И она, та армия холера, погнала и втопила в кровь. Выгнала украинцев за своих земель. В których oni mieszkali od 9, od 10 wieku razem z Polakami. To był wolne miasto jakby Gdańsk razem z ukraińskim. I oni wygnali tych Ukraińców stąd ze swoich rdzennych ziem. I powiedzieli, co oni powiedzieli. Jaki śmit wydumali, wymyślili, że to niby to Rosjanie napadli na Polaków, tak? Jakie to Rosjanie, kiedy to były Ukraińcy mieszkali i po rozpadu Imperii carskiej i austro-madziarskiej, tam gdzie i polskie Ukraina była w rozbiorach. Ukraińcy ogłosili te ziemie UNR, Ukraińska Narodowa Republika. I zamiast tego, żeby ogłosić, że to Polska, a nie wasza UNR, Ukraińska Narodowa Republika, zamiast tego, żeby domawiać się, żeby walczyć, przeciwstawiać się, opór dawać, разом з українцями против большевиків, червоної зарази, комуністичної, атеїстичної. Ні, вони поділили поляці, християни, вільці, поділили Україну між большевиками по Рижському тому домовленню сепаратистичному. І пошли собі темпіч українців до 39-го року, який настав час. І як вигляда зараз та друга Жечеполіта, і в агулі Польська та нібито народова, на чолі з Холєром, на чолі з Дмовським, курди влоським фашистом, тим Дмовським. А в маршу вчорайшим, де йдуть поляці разом з тими фашистами, які забіяли повстанців Варшави, які забіяли оковців, а оковці вальчиві з фашистами, з усіма вальчиві, ну то інна справа. Круце, як вигляда та Друга Жечеполіта, як не ідіотичне, що мишляло, що царська імперія, там російська розпадла ще, прийшли якісь там комухи, прийшли якісь там атеїщі, зараз вона буде в розпаді чонглі. Но зараз ми займемо все то, що можна, а решта, що не можна, то спшедами і поділімо братів християн українців, бо вони не са братя. Бо братя тільки нація, яка має кров польську, а решта то все шмече десятожендне, яку треба тільки експлуатувати, як рівніш і своїх поляків, які не са шляхетської крові. О, курди!
Так осон, друга Жошепосполита, которая допроводила и себя, и ты хлопачку, которая лежит сейчас на свинтаже на мемориал польских офицеров, 26 тысяченцы, с шалым головы забитых и заставенных, выжуцонных на шметник, как у войска польские. Ким? Эндельским жондам, другие Жошепосполиты. То уж то войско не было потребнее тему жонду, той элите сраной, гувняжной, той шляхте обесраной, буржуйской, погардливой, пехатой, которая опруч, как эксплуатовать своих обывателей Жошепосполитой Крулевской, хлопов, ниц не знала и ниц не хчала, эксплуатовать и курды профановать. И пушач медийный только идиотичный, патриотичный, ружный, фейки, чтобы те идиоти только через этот патриотизм и вальчили. А они через этот патриотизм, который вальшом за них звыкли хлопи, только форсы мели и учекали потом до Англии мешкать. Та сама олигархия, как и тут, и курды в Украине. Кеды звыкли поляцы, возьмем то собе до разуму и зачном мышлять, как о христиане. Кеды то на стомпе, пытам у Польски. Мы же нигде, допуки не примем собе до сердца, до души Дух Святый. То значит правда о собе, о своих родинах, о пришлости своих родин, которая сконт с пришлости бежащим с правды ты. Ты заплонул нагле свят, без дрожами шли. Для чего шли без дрожами? Для чего не ехали на човгах? Як то ехали нацисти, хитлеровцы на човгах, на самоходах, на новочесних, на тен 39-й рок. На іле то були вони новочесні. Для чого? Бо жонт, буржуї, шляхта, еліта! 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 Польська. Так потрапила своє войско, так потрактувала. Вниц! Идмовский. Идмовский, румеж, который весом иный свят отшедл, змарл. Для чего он отшед от той практики политичной уж там кільканащо лет, але для чего он не прикладал жадных сил, зусиль, для того, чтобы взмоцнить на тыле, як Швейцария, польське войско, щоб воно бронило тих поляків і хлопів, і буржуїв, і шляхти. Для чого? Бо буржуї завжди учекнув. Бо у них сон форси на учечки. А звикли поляці, кому вони потрібні, то Польська була Титаніком, Тайтонік, а не Польська. Як шичом, друже ж посполіта, дума народова. Титанік, Тайтонік, то дума народова, найперв. І ви тільки побачите, тільки проаналізуйте своїм головом, своїм мозгом, ненадмуханим пропагандом від влади. І не тільки пісовський влади, вагулі влади, яка не дозволя мозгу єдностки поляка мислити особисті. Же вальчило с украинской стороны не маєнс ані броні, як такови, ані того чего, праве полмиллиона, в ОУН, потом УПА, и разом те єдноски, и по целой Украине, и на Днепше, Днепропетровске втеде, теж было та УПА, вальчило, 400 тисяченцы, десь так. И то теж были Орлента, молодеж, вот такие теж хлопачки, харцежи. Пластуни. Вони вальшили рівніж скутечні, чимали там оборони. І рівніж з поляками вальшили. І поляці вальшили проти УПА, і разом з комуністами проти УПА, і цього там тільки не було. І поляці швенгакшисси
walczyły przeciw komunistów, przeciw partyzanki komunistycznej, żeby ona nie prowokowała burdy krwawe i potem odwet od Wehrmachtu. Справа в тим, що поляці здобили, маючи озброєних уланів, гей, улані, так, малюткі харцежі, які дійшли до Києва, а потім з поворотом, коли комухи зміцнили ще. І було з 18-го року до 20-го року два роки на то, щоб на тилі зміцнили своє військо польське, щоб комухи навіть і не помишляли іще на Варшаву, на Польське. А ні, того не зробили. І комухи пішли. Так, отримали суд над Віслом від маршалка Пілсудського. Честь і хвала богатерам. Але та честь приштовхнула ще до чого? Допроводила. До 39-го року, то назива ще по-українську «І сам не гам, і другому не дам». То, що назива «і сам нездольний, і не мені дам». Як жит, зежив всичко, а решта понад окон, щоб решта згніла. Так рівніш і Польська постампіла з Україном. Залатвіла України, а сама в 39-му року не вальчила, як треба, бо еліти, еліти таці були, які спридали з фляками, там польське, вальчонцем. Co jeszcze? Jaka jeszcze logika może być? Oprócz tej, no właśnie, że bezbronnych załatwili Ukraińców i zamiast tego, żeby, no załatwili tak załatwili, i zamiast tego, żeby polonizował, a wątek, jeszcze jeden, o, przepraszam, zapomniałem, cena, którą zapłacili 26 tysięcy polskich oficerów, Charków, Miednoje, Bykownia, Katyń. Co to za płata była? O czym mówił świętej pamięci nasz również ukraiński prezydent Lech Kaczyński, święty człowiek, że to była zemsta Stalina. Za co? Za cud nad Wisłą. Ale on może nie wiedział, a może nie zdążył to zrozumieć. W innym cena to była krwawa. Замордування і забуйство польських офіцерів, то була ще і ціна, як зараз мовлять те путіновські кацапські медіа паскудні, що то була ціна за знищення і закладення голодним смерчем, якби, в обозах концентраційних, які були для тих русських цори, комуністичних тих жовніжі, але які рівніш не мишляли, що вони комуністичні, вони мишляли, що вони по правій стороні, як рівніш маршалок Пілсудський був соціалістом, і чи теж мишляли, що під пропагандом були, чи комухи, мишляли, що то в натужі, то на тилі буржуїни, що їх треба знищити, ну чемний народ, комухи, вони шви, і замість того, щоб по суду над Віслом їх вимордовувати в глоді, треба їх було ополячувати і брати до себе на службу, бо у них був комплекс війни, і через то війни, через то відчуття тієї війни, треба було їх вербувати і ополячувати, і брати на службу до польської сторони, щоб вони там будували щось, там є ще щось, щоб вони в ідеології про польському входили. Ні, їх курди в обози, здехли з глуду, там решта-решта. А вони, поляці, імперіалісти, тоді ополячували кого? Українців. Тих, які слабі, які вже залатвіони були. І це допроваджило? То і допроваджило до 39-го року, вже і самі не здольні були. І залатвіли Львов, але його не утримали в 39-му року і не давали то робити українським націоналістам, які так само лічили свої землі від Данили Халіцького за свої землі, бо вони там
wiecznie mieszkali, jak również i Polacy, którzy wchodzili również w imperium. Ta elita carska, królewska wchodziła do Rusi Kijowskiej, we władzę królewską. To były wspólne tereny, a nie trzeba liczyć, że to były tylko polskie tereny. To pomyłka, która fatalnie doprowadziła do tego, że tych paskudnych komuch Ukraińcy witali w 1939 roku. Ci, którzy przynieśli głodomór dla Ukrainy, a u nich witali, na tyle znienawidzili tych Polaków, to elity te znienawidzili, nie Polaków. Szliby walczyć o swój dom. Kto? Polacy właśnie, że. A Ukraińcom swój dom nie potrzeben, bo to psy, to dziesiąty rodzaj ludzi i trzeba ich takimi liczyć, jak faszyści, kurde. Im nie potrzeben dom, tym bardziej obok z Polakami. No właśnie. Ta sama retoryka jak u muzułman, jak u islamistów, że my tylko święci i wierni, a reszta świata to niewierni. I ich trzeba lub zabijać, lub zdradzać. O! I niech Andrzej Duda, prezydent najjaśniejszy Rzeczypospolitej, bardzo szanowny człowiek, nie dopuszcza się więcej do takich chwytów niskich trochę, medijnych, że mamusia, my obronili Lwów, od kogo? Od krwi ukraińskiej, tak? Wtąpili w krew chrześcijańską Ukraińców, to się nazywa obronili Lwów. Ja jeszcze rozumiem, kiedy dzikusy lub dzieciaki, małolatki tam różne, bosaki, wykorzystują to nienawiść i wmawiają społeczeństwo polskie, że ono są muzułmańskie, nie chrześcijańskie, że oni są wahabici, Polacy, że oni dzikusy, że to dzicz. Wmawiają w to, że reszta to niewierni. Wy są tylko wierni, kurde, jak w plemionach dzikich, pogańskich, tak je wmawiają. Lub cyganie tak wmawiają, kiedy chcą zawłaszczyć pieniądzami człowieka. Podejdź tutaj, te same najkochaniejsze, zadawaj się pogadom, zagadom. I pieniążki wyciąga. To samo robię i bosak. Zbierają z takich samych, jak i on. I to nie dopuszcza się prezydentu najjaśniejszy. Bo Polakom i Ukraińcom w czas rozbioru austro-madziarskich i carskich mieszkało się względnie nawzajem. To była braterska nacja, ludzie, którzy braciami były. Nie wszędzie właśnie, że siostry bracia, ale kiedy przyszli ci przykłady włoskiego faszyzmu, ci wielcy dmowskie kurdy, zaczęło się to, co i doprowadziło, sami wiecie do czego. I zamiast tego, żeby robić wnioski z tych rozbiorów, nie, wskazują, znów znaleźli winnych i wskazują paluchem. To oni, to nie my. Kurde. No i teraz kto z nas większy oranutany? Polski czy ukraiński nacjonalizm? Powiem tak, że obydwa, gdy nie przestrzegają zasady Boga naszego Wszechmogącego Jezusa Chrystusa. On kara za to, bo to jego tereny naszego Boga Wszechmogącego Jezusa Chrystusa. I to jego ludzie, chrześcijanie, którzy powinni żyć po jego zasadom, a nie po swoim wymyślonym, idiotycznym, pogańskim domysłom. I reszta w takim kontekście. Nigdy nie żyjecie jako chrześcijanie, a jako pogański, dziki dzicz plemiona, to go nach rozbiór. Takie to sprawy.